Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні гостя нашої студії – лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Вітаю вас. Взаємно. Пані Юлія, цікаво, мета вашого приїзду. Почнемо з цього. Чому саме в Дніпро і з якою метою ви приїхали? Ну, в першу чергу, я вдома. Так. Тут моя мама, тут моя родина. Я рада бачити всі знайомі обличчя, всіх рідних мені, я не знаю, з політичного дитинства людей. І я реально сьогодні, знаходячись сьогодні, вчора, позавчора, знаходячись в рідному Дніпрі, відчула всі, ну я би так сказала, складності Дніпра під час війни. Тобто, знаєте, я дивлюся на все це, скільки переживає сьогодні українська нація, скільки переживає сьогодні кожна родина, дітки, всі. І я сьогодні, от коли ми всі ці атаки спостерігали і разом вдома розмовляли, я подумала про те, що ми не маємо права собі дозволити після перемоги не бути щасливими вже. Ви задали питання, яка мета приїзду. Ну, з першого дня, крім міжнародної діяльності, парламентської діяльності, безумовно, ми займаємося гуманітарними місіями. Оскільки у мене в світі є дуже потужні зв'язки. Да, ми працюємо на міжнародному рівні по всім питанням, які потрібні Україні. Но також я можу залучити в Україну ту гуманітарну допомогу, яку сьогодні потрібно лікарням, дитячим садочкам. Та, ну, не буду перераховувати. І, знаєте, дійсно, сьогодні вся наша команда перетворилася «Батьківщини» в такий великий всеукраїнський гуманітарний центр, де ми робимо все, що можливо. Ну, я дуже сподіваюся на те, що ми в найближчому часі все-таки з вами будемо вже жити в мирі після перемоги. Це дуже ключова річ. Я переконана, що у вас будуть питання на цю тему. Я не хочу забігати вперед. Я буду давати вам відповіді на ваші питання більше. Так, дуже цінна ваша підтримка і допомога саме військовим і кожному українцю в цей складний час. Пані Юлію, цікавить також... Можна я от тут репліку одну? Стосовно допомоги військовим. Так. Я просто вам дам одну цифру, щоб ви відчували. Тільки «Батьківщина молода». А «Батьківщина молода» – це молодь «Батьківщини» нашої партії, члени партії «Батьківщина», які ходять в молодіжне крило. Тільки вони за весь час війни, а вони якраз постачають все військовим, що потрібно. Це всі прибори, які потрібні, це і автомобілі, це і безпілотники, ну все. На 52 мільйони доларів поставили. Тільки «Батьківщина молода». Я не говорю про велику партію. Знаєте, мені іноді задають питання, кажуть: «Юлія Володимирівна, де пропали ви, де ваша партія пропала, чого вас немає?» Знаєте, я що вам скажу? Ми в перший день війни зібралися, ми вирішили, що ми будемо робити. В перші дні війни ми евакуйовували з Ахмадіта, коли не було ні автобусів, нічого, пустий Київ. Практично, як тільки війна почалася, просто масовий там був виїзд, і діток треба було вивозити, нічого не було. От якраз наша команда разом з командою Ахмадіта евакуйовувала перший тиждень, навіть більше, ніж перший тиждень, евакуйовувала важко-важко хворих діток. П'яритись на таких речах – це просто аморально. Добро робиться тихо, так само. Абсолютно, так. Ну, можу сказати, що два наших керівника обласних партійних організацій – Волинської і Хмельницької – це керівники обласних партійних організацій. Вони воюють. От зараз вони під Бахмутом, вони на фронті. І ми постійно з ними тримаємо контакт і допомагаємо всім, чим можемо. Пані Юлія, цікаво дізнатися, як працює зараз Верховна Рада під час війни. Чи є серед депутатів сама єдність? Знаєте, от враховуючи, що ми з вами практично з початку війни не зустрічались, я вам скажу, що в перший день війни, прямо от, можна сказати, зранку, ми всі зустрілися у президента України, всі. Всі лідери фракцій, губернатори, наші військові, ну практично всі, адміністрація президента, керівники парламенту, уряд. І ми домовилися про те, що будемо стояти залізно, і для того, щоб ми мали можливість перемагати, потрібна єдність, в тому числі політична єдність. І ми з того моменту домовилися, і наша команда жодного разу це не порушила. Не за межами України, не всередині України. Ну, враховуючи, що ми у війну входили з опозиції, то, безумовно, нам іноді
і було що сказати, і хотіли сказати, тому що є про що, як опозиція. Але ми жодного разу не порушили це, тому що ми вважаємо, що наш ворог шукає сьогодні зачіпки, як зруйнувати в світі оцю проукраїнську коаліцію антипутінську. І будь-які тут коливання всередині, вони можуть призвести до того, що ворог просто цим скористається. І тому наша єдність зараз, ви правильно задали питання, непохитна. Ви трошечки зачепили питання свободи слова в Україні саме. Як ви оцінюєте загальну картинку свободи слова в Україні під час війни? Ну, я ще раз говорю, що під час війни консолідація інформаційна мусить бути максимальною, тому що інформаційна війна проти нас ведеться такого масштабу, що це ми ніколи, це безпрецедентні речі, просто безпрецедентні. Але нікому не можна під час війни користатися тим, що в країні немає можливості зараз відкрити свободу слова по повній із-за війни. Війну ми ні в якому випадку не програємо, ми виграємо, переможемо масштабно. Але потім мир не програти. Це теж буде велике завдання. Так, будь ласка, представники засобів масової інформації, називайтесь і ставте питання. Ольга Палій, інформатор. Юлія Володимирівна, розумію, питання звучить так дуже наївно, але може у вас є якась інформація. Коли, на вашу думку, буде перемога? Так, це питання, яке, я думаю, сьогодні просто задають собі всі українці. Так. І не тільки українці. Я думаю, ще і всі народи Європи собі те саме питання задають. І всі хочуть отримати відповідь. Я можу вам сказати, що є стратегія, яка передбачає певні речі. Так? От, наприклад, те, що стосується нашого контрнаступу. Всі задають питання, коли, це просто кожен день. Я можу вам сказати, що практично десь 3 місяці назад трохи помінялася концепція відносно забезпечення України зброєю. Якщо раніше нам давали зброю так, як бачить колективний Захід, що нам, на їх погляд, потрібно, то декілька місяців назад було прийнято рішення, що Україні треба дати все, що просить Україна. Все для контрнаступу, що тільки нам потрібно, включаючи навіть бойові літаки. Сказали, дайте все. І зараз цей час іде на те, щоб Україна отримала все, що вона просить. Тому що від цього контрнаступу багато що залежить. І далі у нас стратегія, та, яка зараз є, вона буде розвиватись наступним чином. Контрнаступ дасть нам можливість побачити, як швидко і в якому обсязі ми можемо повертати наші території. Контрнаступ – це буде величезне випробування наших сил, наших можливостей. І після того, як цей контрнаступ відбудеться, а ми всі впевнені майже в тому, що тут не тільки збройна частина спрацює, а спрацює ще і деморалізація армії ворога. Тобто ми вважаємо, що вони не військовим, не психологічним чином не витримають тієї атаки, тієї сили, яку обрушить на них наша армія. І коли ми з вами побачимо цей масштаб, побачимо всі результати, які будуть від цього масштабного контрнаступу, ми можемо про це говорити. Але в той же час я довіряю нашій військовій розвідці. Я їм довіряю. Вони працюють професійно і вони мають контакти без виключення з усіма західними розвідками і незахідними розвідками. Ті, хто з нами в дружніх сьогодні коаліційних стосунках проти війни. І вони сьогодні, саме військова розвідка, мають достатньо оптимістичні прогнози. Всі сподіваються на те, що під тиском контрнаступу ми зможемо отримати значну частину перемоги. І це дає можливість нашій військовій розвідці пропонувати деякі терміни, і про це ви знаєте і ви чули, що до кінця року всі розраховують на те, що будуть суттєві зміни і перемога буде вже по суті на порозі. І ми всі в це віримо. Як би нам важко не було, нам треба перемагати.
перемагати заради того, щоб не було війни через 5 років або в найближчій перспективі. І нам треба ставати членами НАТО. І тому ніякі ці інформаційні провокації, які зараз по всьому світу розповсюджуються, що контрнаступ, а потім де побачення, скільки завоювали, стільки ваше, а що не завоювали, це не ваше, Україна не піде на це. І я переконана, що і президент на це не піде. Дякуємо за такі слова. Може ще у нас, там, так, у нас ще є запитання. Передайте, будь ласка, мікрофон. ТРК «Нова» Булавка. Скажіть, будь ласка, Юлія Володимирівна, а є сьогодні в державі програма щодо допомоги, матеріальної допомоги бійцям, які сьогодні дуже багато знаходяться на лікуванні, в лікарнях і на реабілітації? Ви дуже правильне питання задали, і воно дуже актуальне. Я, враховуючи, що ми ж постійно по госпіталям, ну, в режимі нон-стоп практично, ми ж спілкуємося з пораненими, ми знаємо, що відбувається. От що не можна допустити? От перше, що не можна допустити. Людина була на передовій, вона отримувала грошову якусь оплату і додаткові бойові, їх називають. Да? І от поранена, важко поранена, привезли в госпіталь, все, вже бойових не платять, вже там мінімум той, що, ну, мінімум платять. Людина демобілізована, це в кінці війни або зараз по стану здоров'я, немає значення, або по якимось іншим обставинам демобілізована. От прийшла людина з фронту, що їй робити? От завтра прийшла, завтра треба жити, ні роботи, розвал, нічого. І ми передбачаємо, це правка, яка у нас уже буде голосуватися через тиждень, що якщо демобілізований наш військовий або військова, то 2 місяці виплачується та оплата з бойовими, з усім, яка була на передовій. 2 місяці, щоб адаптуватися, щоб знайти роботу, щоб якось до життя пристосуватися. Це все наша команда зараз аналізує, робить, вносимо постанови. Ну і ще хочу вам сказати, не можемо ми не розуміти, що ті воїни, які поклали своє життя вже за Україну, вже віддали своє життя, саме дорожче, що у них залишилось на цій землі, це їх діти, це їх родини. Ну, зрозуміло, якщо вже батька або мама загинули там на фронті, що мусить зробити держава? Держава мусить стати батьками, але саме батьками, серцем для цих діток. І от зараз ми теж внесли такий закон, який передбачає, що дитина, які мама або тата, або і мама, і тата загинули на фронті, вона мусить отримати оці 30 тисяч гривень щомісяця, тому що дитині треба вчитися, харчуватися, вдягатися. А якщо немає годувальника або годувальників, то цю дитину зобов'язана виховати держава. І виховати гідно. Це безкоштовна освіта мусить бути. Це мусить бути допомога і захист в усьому. Ну, от такий закон зараз також підготовлений. І оці 30 тисяч для дитини, у кого хтось загинув на фронті, до 18 років, зрозуміло, це той моральний борг, який треба віддати. Віддати за той героїзм, який проявили батьки цієї дитини. Дякую, пані Юлія. У нас є ще запитання по цій темі. Юлія Леонідівна, я не о війні, я о другому. От ви немножко цієї теми коснулись, так, штрихом, я хотів би поподробніше. З одної сторони, ми маємо повну консолідацію партії, ну, понятно, чому. З другої сторони, з ваших слов, якщо я правильно зрозумів, є ряд законів, які навіть в умовах тої ситуації, яка у нас на дворі, ну, мабуть, не треба було приймати. Так, однозначно. Два питання. Перше, о яких законах йде річ, і второе, намного більш важливе, ну і що тепер з цим робити? Спасибо. Да. Ви практично задали найважливіше питання завтрашнього дня, тобто дня першого після перемоги. Оце важливо. І знаєте, от те, що я вже хотіла вам сказати, але трошки відклала. От що мене дуже сильно збентежило і навіть налякало. Виступив на своєму аккаунті, виступив прем'єр-міністр Шмигаль. Ну от я вам просто процитую, да, щоб я не була, я не перекладач Шмигаля, я просто хочу процитувати, що він сказав. Скоординували потреби та співпрацю у відновленні з ЄБРР, Європейський банк реконструкції і розвитку, з Європейським Союзом та Офісом реформ при Кабінеті міністрів. Скоординували. Широкомасштабна війна створила нові виклики та нові пріоритети
роботи, які змушують переосмислити роль проєкту «Українська архітектура реформ». Плануємо зосередити нашу діяльність на ключових напрямках і визначити, що Україна буде ресурсним центром Європи. Що це таке? Можна запитати? Що таке ресурсний центр Європи? Це він в телеграм-каналі прем'єр-міністр це повідомив. От це питання якраз стратегії, як буде жити Україна після перемоги. У нас, як я вже тепер зрозуміла, є два шляхи. Перший шлях – це стати ресурсним чимось центром, да? А у нас ресурсів «мама не горюй», достатньо. Нас і природа нагородила ресурсами, і, в принципі, ми і отримали, коли отримали незалежність, потужніші ресурси, вже рукотворні. Це шлях перший, коли всі ці ресурси треба поставити на службу Україні, українцям, можливо, перший раз за 30 років. Тому що ніколи ці колосальні ресурси не ставились на службу якраз народові нашої нації. Є другий шлях. Ну, якщо перший шлях, то тоді що нам треба робити? Створювати середній клас, створювати фермерські сімейні господарства, як в Польщі більше 2 мільйонів, у нас вже 20 тисяч ледве залишилося. Це означає, що ми не торгуємо сировиною, а ми переробляємо сировину, і ми продаємо тільки готовий продукт, як це роблять всі нормальні країни. Це означає, що наші надра освоюємо ми, і те, що в надрах, ми на цьому будуємо нашу індустрію. Да? І ми стаємо індустріальною, потужною державою, так, як це завжди і було. Крім того, це означає, що ми розвиваємо науку, освіту, культуру. От тоді ми суверенна країна. І саме головне, що ми суверенно, це означає, самі приймаємо рішення для себе. Ми самі будуємо в своїх інтересах своє життя, в співпраці з усіма нашими друзями в світі. Але взаємовигідні співпраці – це ключова історія. І є другий шлях, коли ми ресурсний центр Європи, світу. Це означає, що у нас прекрасні ресурси, але вони нам не належать. Що у нас прекрасна земля, але прибуток з цієї землі належить не українцям. У нас прекрасні ліси, але ми там гості. І тому я категорично за перший шлях. Да? За той, який дає Україні право, суверенітет будувати своє життя в своїх інтересах. Так не відбувається сьогодні. І це мене дуже бентежить. Тому що от у мене ці законопроекти, про які я зараз говорила, і тут законопроекти, які за закритими дверима, не радячись з країною, приймати категорично не можна. Я вже не говорю про те, що повним ходом під час війни іде продаж сільськогосподарської землі, і наших фермерів, селян просто зганяють землі. От реально зганяють землі. Податки ввели під час війни. Уявляєте, да? От війна, а на них податки ще поклали, коли вони не можуть свою продукцію вивезти. Кредити ніхто не планує їм давати в тому обсязі, який їм потрібен. Но саме головне, от послухайте зараз, ввели на експорт нашої сировини аграрної, нашими фермерами, аграріями, ввели бронювання, блокування ресурсів на рахунках в банках, які повністю дорівнюють тому, що вартість експортованої сировини. Тобто ви захотіли експортувати там якийсь свій врожай. Ви мусите в банку покласти повну вартість цього врожаю на депозит, а після того його експортувати. Де у наших аграріїв такі гроші? Я хочу вам сказати, що я, в принципі, в житті боєць, і я розумію, як з цим боротися і як цьому протидіяти. Но коли це йде отаким навалом, це і коли країна про це жодного слова не знає, і коли всі на війні, а там в парламенті йде повний дерибан, так от, наприклад, я вам покажу, щоб ви просто розуміли, наскільки ми заможні. От Forbes, Forbes вже ми всі знаємо, да? От вони випускають такий, анонс, що в Україні корисних копалин в землі на 14,8 трильйонів доларів. Да?
це для інвесторів західних. І от уже розбита по кожній області, де що є, на яку суму і як до цього підступитися. Я хочу вам сказати, що все це строго потрапляє от в цю оголошену стратегію прем'єр-міністром, що Україна – ресурсний центр Європи. Ми не ресурсний центр Європи. І від того, як ми з вами, як народ, який виграє війну такою тяжкою ціною, як ми поставимо себе, як ми будемо управляти своїм життям, от від того буде залежати. Будемо ми суверенною, сильною, заможньою країною, або ми будемо тут просто обслуговуючим персоналом, а все, що у нас є, буде ресурсним центром кого завгодно. Зараз в зв'язку з війною, в зв'язку з монобільшістю, в зв'язку з абсолютною подавляючою більшістю, ну от ті, хто за це голосує, ми по суті сьогодні робимо такі речі, які на покоління вперед, якщо ми їх не зупинимо після перемоги, будуть нас робити просто абсолютно знекровленою нацією. Так не можна робити. І тому ми боремося із гарних новин, що в Конституційному суді, коли буде гідний Конституційний суд, який буде все це зупиняти, там підстави залізобетонні 1000%, все, що вони наваяли, це все буде безумовно. Но встигнути. Якщо вони почнуть ліквідацію 3600 підприємств державних, ну треба встигнути це зупинити. І тому ви задали питання, коли перемога. Ну всі ми молимося за цю перемогу, тому що ми хочемо, щоб війни не було. Но ми молимося за перемогу, щоб ще і встигнути все це зупиняти. Пані Юлію, приношу вибачення, ефірний час вже вичерпався, на жаль, але після ефіру ми всі можемо залишитись і ще поставити питання пані Юлії по цій темі. Да, ну, дякую. Я дуже дякую вам за ефірний час і дякую за те, що ми з вами попрацювали. Ну, зараз уже ми вийшли з ефіру, правильно? Ні, будь ласочка, ще кілька слів. Я хочу подякувати вам за вашу стійку позицію, за вашу допомогу українцям і Україні в цілому. Нагадую, гостею нашої студії сьогодні була лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».